Субота в компанії олімпійців. У Львові на площі біля оперного театру зібралися легенди українського спорту. Вони взяли участь у пробізі та провели майстер-класи для всіх, хто прийшов на захід. Більше про Олімпійський день дивіться у сюжеті. Примхи погоди спортсменам не заважають. Снігу, як у Карпатах, у нас немає, тому Олімпійський день у розпалі. Стрибали тут навіть велосипедисти. Крім цього, відбувся забіг усіх учасників Олімпійського дня. Вони подолали дистанцію 500 метрів. Навіть оця погода львівська, вона десь символізує те, що Львів тепло приймає насправді наших дорогих гостей. І ми знаємо, львів'яни люблять дощ, так? Його довелося сьогодні полюбити і Сергію Назаровичу Бубці. Додатково Сергій Назарович здолав ще одну дистанцію. Коли я закінчив свою спортивну кар'єру, то я з великим задоволенням пробую там, знаєте, і на лижах покататися, і плавати, і бігати, і фітнесом займатися, тому що це потрібно з моїм навантаженням, з моїми мандрівками по світу. Якщо я не буду собою займатися, то я не витримую цей графік. Я маю на увазі, що сьогодні? Ні, ну я пройшов по всім локаціям. І для мене важливо, що, знаєте, діти спілкуються, діти з великим задоволенням займаються, чи беруть автографи, чи роблять фотографію. Я впевнений, це для них буде великий поштовх в їх спортивному майбутньому. Ось демонструють свою майстерність боксери. Треба правильно відпрацьовувати удари, бо якщо ти неправильно відпрацьовуєш, тебе просто можуть, твій суперник може краще, ну, буде кращий і може попасти тобі по голові і може бути струс мозку. Поряд розминаються баскетболісти, трохи далі – скелелази та гравці у настільний теніс. Тут навіть у бадмінтон під дощем не бояться грати. А ось готуються показувати улюблені удари теквондисти. Виконується з розвороту в голову, а дві чаги з розвороту в живіт. Важкоатлети теж з радістю вчили охочих робити ривок та поштовх. Не щодня є нагода взяти урок у чемпіона Європи. Взагалі-то важча вправа – ривок. Вона виконується одним рухом, а поштовх виконується двома рухами. Ну, важче. Я от, ну, особисто, мій особистий рекорд в ривку – 185 кг на даний час. Карате зовсім недавно стало олімпійським видом спорту, але майстер-класи каратисти давали дуже впевнено. Тепер нас запрошують на це святкування. Олімпійський день – взагалі гарний привід вийти на вулицю, незважаючи на погоду, і пробігтися разом зі всіма, так як ми це зробили. Борис використав шанс вийти на татамі із чемпіоном всесвітніх ігор з карате Станіславом Горуною. І хлопцеві вдалося перемогти у нелегкій сутичці. Просто наносив удари багато, я далі усіх виграю. Я теж не пасла задніх. І Станіслав таки навчив мене одному удару. А відзначають Олімпійський день по всьому світу. І це завжди тепле родинне свято спорту. Алла Васьковська, Роман Бучко. Правда тут.